Телеканал КРТ представляє. Сьогодні зранку на закарпатському кордоні з Угорщиною ввели температурний скринінг. Усіх громадян, які заїжджають в Україну з ЄС, перевіряють на можливі симптоми коронавірусу. Пане Дмитро, перше, що людство знає про коронавірус? Що цей вірус більш безпечний, ніж будь-який штам грипу. В світі від грипу кожен рік, по даним ВОЗ, я спеціально підняв, помирає 650 тисяч людей. Від коронавірусу в Китаї, вони кажуть, що в них загинуло 2 тисячі, і то я теж підіймав спеціальну ситуацію. Це не від коронавірусу. Це люди, які хворі у віці, у яких багато хронічних хвороб і ускладнення, і вони, на жаль, помирають. Тобто від проноса в світі кожен рік помирає 1,5 мільйона дітей до 5 років. Ніхто не бачить в цьому проблеми. Розумієте, це така ситуація, я вже стара людина, я пережив і озонові діри, я пам'ятаю ще вірус штаму А2 Гонконг, я пам'ятаю юлячий грип, свинячий грип, пташиний грип і всі інші грипи. Так оцей вірус менш небезпечний, ніж пташиний грип і все інше. У нього смертність офіційно, те, що дають китайці, 1,75%, від звичайний грип спричиняє більше 2%. Тому хтось починає грати в ці ігри і починає істерика. Французи вирішили не грати, сказали, у нас були ураження, ми їх всіх вилікували і все. Скоріше за все, це зовсім інші речі. Китай проводить навчання по цивільній обороні, вони вчаться будувати шпиталі за 10 днів, заводи для масок за 5 днів, блокувати міста 12-мільйонники, і за це їм виділяється ще гроші, допомога. Американці собі виділили 2,5 мільярди, з яких піде 1 мільярд на те, щоб вакцину зробити від цього вірусу. Розумієте, якщо у нас виявлять людину з вірусом, ліків від нього немає. Його будуть лікувати звичайними, він буде на карантині, його будуть лікувати звичайними ліками, як лікують грип, бо ніхто не знає, чим його лікувати. Що добре в цьому? Діти спокійно переносять. Я спеціально полазив по всім врачам, бо це ж так, коли кажуть, що люди померли від вірусу, вони не від вірусу померли, вони померли від загострення хвороб. Найбільше це хвороби дихальних шляхів. Тому проблема для України буде, у нас туберкульоз дуже сильно розвинутий. І це набагато більше небезпеки, якщо вірус прийде, то якраз ці люди в зоні ризику. Це люди з онкологією, це теж прискорює процеси. Тому все це, ну знаєте, це періодично такі істерики виникають в усіх країнах. Як я кажу, якщо багато пишуть про якийсь вірус, це значить десь на складі дуже багато терафлю. Дякую, пане Сергію. Як ви прокоментуєте такі от нас, таку реакцію нашого Міністерства охорони здоров'я? У нас нет Міністерства охорони здоров'я. Меня недавно спросили по поводу того, что там вроде как бы собиралось уйти в отставку министр социальной политики. Вот как это отразится? Как это отразится? Я говорю, ну так если у нас нет социальной политики, так и министр может уйти, прийти и вообще ничего не появляться. Ничего не изменится, так? Ну, сэкономим одну зарплату. Министр здравоохранения ничего лучше не придумала в плане борьбы и организации противовирусных мероприятий, как поселиться там же, правда, в отдельном доме. Що це і дасть, не знаю, але... Вона сховалася від прийняття рішень. Тому з точки зору політтехнології, вона теж під заміною була, а тепер її не можна замінити, розумієте? Кожен щось витягає з цього грипу. Вона туди сховалася, тепер же вона не за що не відповідає, вона майже герой. Ви знаєте, коли... Я розумію, міністру потрібно ще якийсь марсіанський костюм для космосу вдягти, щоб просто от... Якщо ми бачимо... Костюм карнавальний, всіх костюм клоунов нужен, от класно було б. Смотрите, я в свое время, когда, помните, был такой момент, когда свободовцы зашли в парламент, и они тут же рьяно бросились и спилили нафиг забор, который там вокруг Верховной Рады был. И вот где-то там в какой-то встрече один из свободовцев, так он, победная реляция, вот мы забор спилили. Я говорю, нафиг вы его спилили? Ну как? Я говорю, ну так надо было еще три нитки забора вокруг провести, ключи закрыть с этой стороны и сказать, парни, вы там теперь не самая худшая земля в Украине. Печерские пагорбы, мы вам там еду будем засылать.
ну, ввиду последних этих устремлений новых депутатов, можно было им там девочек туда направлять. Ну и сидите там себе. Вот там вот и сидите, а мы уже без вас будем тут как-то на остальной территории Украины мучиться. Так бы и пусть мы поехали туда все в Санжар и уехали всем кабинам. Тут, ну, все туда уехали с администрации президента. Он же хотел сменить место дислокации. И ехали все туда в Санжар, оттуда там рассказывали вот эти рассказы. По поводу вопроса, чем и, или вообще может ли помочь государство. Не может и не будет помогать. А чем отличается человек, заболевший, поймавший эту заразу, от онкобольного, от кардиобольных, от массы других... Чехморов, который захворел на звычайный грипп. От массы других больных, которые мрут, и государство им не помогает. Мало того, что не помогает, они под это подводят базу и научное обоснование, что делать этого не надо. То есть то, что в Конституции записано, это мало кто там что пишет, на заборе тоже пишет. Вот главное, что этого делать не надо. Нужно убрать сейчас пенсионный фонд, надо убрать его. В принципе, принцип сам по себе, философский принцип, очень правильный. Они когда только начали турборежим, и там была масса нарушений регламента, я тогда как бы в шутку сказал, ну кто знал, что приживется. Что для того, чтобы не нарушать регламент, не нарываться на вот эти упреки, надо отменить сам регламент. Пожалуйста. Пожалуйста.